Вітаю! Суспільне Запоріжжя відстежує, як триває реформування галузі охорони здоров'я в області. Сьогодні говоритимемо про те, які зміни чекають у лікарнях у 2020 році. У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. Я вітаю у нашій студії Алісу Макарихіну, експертку з провадження медреформи на місцевому рівні, тренера програми «ЮЛІД з Європою». Добрий вечір, пані Алісо. Добрий вечір. Хочу сказати, нагадати нашим телеглядачам, що ви можете телефонувати під час програми до нашої студії за телефоном 239-02-19. Відповідатимемо на ваші запитання у прямому ефірі. Також долучайтеся до перегляду програми на наших сторінках та на нашому сайті UA-Запоріжжя. Також ставте свої запитання. І от хотіла почати програму з такої новини, що от 10 вересня відбулася прес-конференція голови Національної служби здоров'я України Олега Петренка у Львові, де, от за його словами, він розказав, 8500 гривень держава платитиме за пологи, 19500 гривень за лікування одного інсульту, 15800 гривень за лікування інфаркту. Саме стільки планує сплачувати саме Національна служба здоров'я України закладам охорони здоров'я за програмою медичних гарантій у 2020 році. Ці послуги будуть повністю безоплатними для українців, адже вони вже заплатили за медичну допомогу зі своїх податків, зазначив голова Національної служби здоров'я України Олег Петренко. Водночас 10 вересня у Запоріжжі відбувся семінар для представників об'єднаних територіальних громад щодо для активістів, для лікарів, органів місцевого самоврядування щодо реформи вторинної ланки медичної спільно з Центром місцевого самоврядування та з програмою «ЮЛІД з Європою». І от, власне, пані Алісо, на цьому семінарі підводилися підсумки, так? От підсумки реформування первинної ланки і щодо впровадження подальшої реформи. От що можна сказати за підсумками, якщо от коротко, реформи первинної ланки? Як вона тривала і які в області нашій? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я дуже рада вітати тих, хто приєднався до сьогоднішнього ефіру. Відносно реформування системи охорони здоров'я, оскільки вона стосується кожного з нас, і первинна ланка – це наші сімейні лікарі, наші терапевти та педіатри, до яких ми звернулися, з якими ми маємо декларацію, то можна зазначити, що в Запорізькій області наразі декларації заключили приблизно 80-85% жителів. Тобто 80-85% з нас мають декларації зі своїми лікарями і їх обрали. Повністю змінився механізм фінансування лікарень первинної ланки, лікарі та медичні сестри, медичний персонал та персонал в цілому отримали зміну в заробітній платні. І змінилася система підходу до пацієнта. Пацієнти мають право обрати лікаря в незалежності від території свого проживання. Через те дуже багато було змін. Є в нас заклади, які підписали 120% від запланованого на початку 2019 року. Є заклади, які ледве набрали 63% пацієнтів. То є той самий фактор «Дельта». Це наш з вами вибір. А в об'єднаних територіальних громадах вдалося зробити реформування первинної ланки? Всі територіальні громади, всі первинні заклади первинної медицини на теренах Запорізької області, всі мають контракти з НСЗУ та перетворені на комунальні, на комерційні підприємства. Бо тільки з комунальними, некомерційними підприємствами Національна служба здоров'я має право підписувати контракти, що означає, що держава фінансує послугу первинної медичної допомоги. До речі, ОТГ вдалося. До речі, на сайті Національної служби здоров'я ми знайшли таку невеличку графіку, прошу показати її. Якщо брати показники Запорізької області, то у нас підписали 70, це по області, ви казали по місту, а це по області 73-72%. Якщо порівнювати з іншими регіонами, у лідерах Вінницька там 81-60%,
відсотка. По суть, задніх днів Донецька 31,88, Луганська 21,29, у Києві, у місті Києві, не області, 63,55 і Одеській області 63,63. Це от ми зробили таку вибірку. А в принципі, середні показники по країні це 72-80%. Підписаних декларацій відносно кількості населення. Оцей зареєстровано, я прошу зауважити, відносно зареєстрованої кількості населення. Але наразі ми всі бачимо, що до 100% дуже важко дійти, тому що громади кажуть, що ми підписали 85%, більше людей на території нема. От, і ще хотіла зазначити, що від 1 липня 2019 року збільшився перелік безоплатних послуг у поліклініках і у сімейних лікарів. І давайте от просто нагадаємо, за інформацією на сайті Міністерства охорони здоров'я, от можна зробити 12 видів аналізів, 4 види біопсії, 6 видів ультразвукового дослідження, 5 видів рентгену, мамографія, ехокардіограма серця, ну і далі там ще 54 послуги, якщо я не помиляюсь. Я хотіла би зазначити, що це був проєкт наразі. І це проєкт «Безкоштовна діагностика» відтермінована. Відтермінований? Він відтермінований через те, що дуже мала кількість КНП у нас війшла. Це що таке КНП? Комунальні некомерційні підприємства. Тобто ті підприємства, які мають право підписувати договори з НСЗУ. А тому, ті, які підписали, також ще не мають робити? Це стосувалося в більшості своїй на вторинній ланці. Це центральні районні лікарні, лікарні інтенсивного лікування. Тому проєкт на 1 липня відтермінували, гроші ці були розподілені за іншими видами видатків. І наразі первинна медична, первинна ланка у нас держава оплачує, це загальне, крім прийому лікаря і медичного сервісу. Це у нас такий наказ є 504-й. Дуже рекомендую всім ознайомитися. Там входить в нас безкоштовна загальна аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, загальний холестерин та інші види обстежень, які є безкоштовними наразі від держави. Все інше в нас буде в пакетах послуг, які вже будуть у нас у 2020 році. Ну, тобто, в 2020-му, якщо ці заклади знову-таки підпишуть договори? Так, якщо заклади підпишуть договори з НСЗУ, якщо в нас бюджет затвердять в тому вигляді, який його подавали, з тими проєктами, які є від НСЗУ, тобто будемо на це сподіватися, що наша новообрана Верховна Рада проголосує за фінансування цих послуг в достатньому об'ємі. Тому що ми... Я шукала цю інформацію от на сайті Міністерства охорони здоров'я, вона є, вона як, ну, показана як діюча інформація. Ну, скажімо так, це наразі треба, скажімо, в більшості своєї наразі те, що оплачує держава, ліпше все-таки доволі орієнтуватися у нас на накази, на постанови. Тобто, якщо вже є постанова затверджена, що треба на це орієнтуватися, а вона є в дії. Пацієнтам орієнтуватися? Тобто краще запитати у свого лікаря сімейного? Сімейні лікарі всі, абсолютно у всіх закладах охорони здоров'я, які мають контракти з НСЗУ, є доступна інформація, що є безкоштовно від держави. І в 2020 році в усіх закладах, яких буде контракт з НСЗУ, також буде вивішена інформація, що є безкоштовно, щоб пацієнт чітко орієнтувався. Більше того, перелік тих закладів, які будуть по різним направленням з НСЗУ співпрацювати, буде на сайті НСЗУ. Не на сайті Міністерства охорони здоров'я, а на сайті НСЗУ як єдиного платника за медичні послуги в державі. І наразі в них є інтерактивна мапа, яку можна звернутися та побачити, ми де надається. Це ще графіка з цієї інтерактивної мапи. І нас під час семінару, про який я казала, який відбувся 10 вересня, до Запоріжжя з'їхалися представники практично всіх об'єднаних територіальних громад багатьох областей. І з деякими нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися, от як у них відбувся перший етап реформування первинної ланки медичної і чи готові вони до другої реформи, до продовження реформи, які є побоювання. І я прошу, давайте послухаємо Євгена Гогунського, головного лікаря Приморської центральної районної лікарні, та Людмилу Веремі, заступника селищного голови Чернігівської об'єднаної територіальної громади.
другий етап реформування? Другий етап реформування, думаю, що будемо йти за системою оптимізації лікувальної установи, згідно з полтавським проєктом, який розроблений та втілюється у практику. Думаю, з нового року буде переважно це оптимізація лікувальної установи. Коли ми почали укладати договори, декларації з пацієнтами, ми побачили, мабуть, ту реальну картину реального населення, яке є на території. Тому що воно різниця від тої статистики, яку ми маємо, яку ми мали на момент створення. Тобто, якщо ми планували, що в нас є там 17 тисяч населення, то зрозуміло, що декларацій ми маємо менше. І, мабуть, це в цілому на ті розрахунки вплинуло, я маю на увазі ті розрахунки отримання коштів від НЗСУ, на які умовно ми розраховували. У нас сільський такий район досить великий. Маємо 41 населений пункт, і він дуже великий між населеними пунктами відстані. І коли ми стикнулися вже з роботою саме перетвореного закладу первинної медицини, то був досить такий серйозний супротив у нас від населення, від людей в тому плані, що вони не розумілися, яким чином сімейні лікарі будуть їм надавати допомогу в найвіддаленіших населених пунктах, і яким чином вони матимуть право отримати весь спектр тих послуг, які пропонує держава, і заклад первинної медицини. На сьогоднішній день ми зберегли систему фельдшерських пунктів, тому що ці фельдшери, які знаходяться на місцях, вони можуть вчасно, досить оперативно виходити до своїх пацієнтів, а велика кількість населення в маленьких населених пунктах – це люди пенсійного віку, які мають свою нозологію в захворюваннях. І поки що ми працюємо в такому режимі, що ми зберігаємо фельдшерські пункти. Але ми працюємо над тим, щоб в цьому році плануємо за кошти державної субвенції на розвиток інфраструктури закупити 2 автомобілі для первинної ланки, для того, щоб прискорити прибуття сімейного лікаря до пацієнта і надання йому цих послуг. На сьогоднішній день у нас іде певні реорганізаційні процеси саме в структурі ЦРЛ, які будуть закінчені до моменту створення комунального некомерційного підприємства. Тобто ми вийдемо на те, що частина людей буде з певних зрозумілих причин скорочена і вивільнена. Тому що ті всі, будемо так казати, спектри послуг, які надавала центральна районна лікарня, я скажу так, умовно надавала, тому що вони були не в повній мірі відпрацьовані і за відсутності лікарів, і за відсутності лікарів, які б надавали фахову допомогу, ми не зможемо надавати уже в новій структурі. Тому що просто по-простому НЗСУ не заключить з нами договори, тому що там є теж певні вимоги. Пані Лісо, щодо оптимізації говорять і головний лікар, і заступниця селищного голови. На яку оптимізацію очікують лікарні? Чи буде вона? Я хотіла зазначити, перш за все, що оптимізація не означає ліквідація чи скорочення в прямому сенсі. Оптимізація – це здебільшого означає налагодження внутрішніх процесів по деякі об'єднання відділень. Тому що дуже багато відділень, дуже мало лікарів і дуже невелика кількість пролікованих випадків. Тобто, якщо раніше ми рахували по ліжкодням і треба було заповнити ліжка людьми, то наразі нова система оплати за пролікований випадок – це означає, що відтоді, коли людина зайшла в лікарню і до того, як людина виписалась. І якщо людина лежить там 200 днів, оплата буде така сама, як людина буде лежати 20 днів. Якщо у людини складне захворювання, оплата буде вища. Якщо у людини легше захворювання, оплата буде менша. Тому треба розуміти, що яка дійсна кількість пацієнтів, які потребують госпіталізації, є в даному, на даній території обслуговування. Ще хочу зазначити, що і тому потрібно буде оптимізовувати відділення, зливати їх, щоб була достатня кількість лікарського персоналу в першу чергу. Його недостатньо на територіях. Як такі заклади фінансуватимуться? За яким принципом? Всі заклади будуть фінансуватися виключно через Національну службу здоров'я шляхом укладення контракту на певні види послуги. Наприклад, це терапевтичні послуги, до складу яких йде неврологія,
гастроентерологія, тобто дуже багато перелік послуг по терапії, потім по хірургії, хірургічні договори, на пологи, на неонатальну допомогу, на лікування інсультів, лікування інфарктів, на утримання амбулаторії, швидких допомог і так далі, але тільки через НСЗУ. Якщо ми кажемо про центральні районні лікарні, де більшість мешканців нашої області проживають на сільських територіях, то ці лікарні будуть фінансуватися по принципу 60 на 40, тобто 60% від історичного бюджету, тобто від того, як лікарня спрацювала в року напередодні, це 18 або 19 рік, буде платитися якби на утримання лікарні, щоб лікарня була. А на 40% буде надаватися за ті самі пролікувані випадки. Тобто, яка кількість пацієнтів звернулася та пролікувалася до цього в цьому лікувальному закладі. І якщо лікарня пролікувала 20%, вибрала на суму 20%, то заплатять 20% зверху до 60%. Якщо на 45%, то 45%. Тобто буде перерахований і тоді бюджет. Але треба зазначити, що всі пацієнти будуть мати право вибору, де їм лікуватися – у себе на території, в місцевому ЦРЛі, в центральній лікарні госпітального округу, в місті Запоріжжя, в місті Києві, Харкові чи Херсоні. І тут вже від того буде залежати дуже багато доля тієї лікарні. Чи оберете ви свою лікарню, чи будете ви в ній лікуватися? Я так розумію, що це ще залежить від наявності фахівців, лікарів у певній лікарні. Безперечно. Тобто цей перелік послуг залежатиме, чи є у конкретній лікарні такі спеціалісти. Безперечно. Це буде мати пріоритетне значення. Є певні вимоги до лікарського складу, до обладнання та на можливості надання послуги. Наприклад, аналізи діагностичні повинні бути проведені в перші 60 хвилин, як людина потрапила на прийомне відділення, наприклад. А якщо ми кажемо про терапію, то це два лікаря-терапевта та один лікар-анестезіолог та певна кількість медичних сестер на кожному посту. Це буде дуже жорстко відслідковуватися, тому що від того буде залежати, чи здатне відділення надати адекватну медичну допомогу. У нас ще є два коментаря. Ще це Олега Безверхнього, головного лікаря Великобілозерської центральної районної лікарні, та Сергія Єрмака, голови Гуляйпільської міської об'єднаної територіальної громади. Давайте послухаємо їх. Вже на сьогоднішній день вона показує, що те, що вже зроблено, воно вже набагато краще і перспективніше тим, як було раніше. Медреформа не мине і вторинну медицину. Це буде, мені кажеться, що тяжче, тому що ми в госпітальному окрузі знаходимося під пологами. Сполучення, саме дорожнє між Гуляйполем і пологами, його взагалі не існує. Якщо раніше ми до полог, а це близько 18 кілометрів, доїжджали за 15-20 хвилин, то зараз це всі 30-40 хвилин. А чому? Дорога розбита. Вона відсутня майже. Яма на ямі і в коліно. А дорога це чиє підпорядкування цієї дороги? Це дорога обласного державного значення. Тобто вона не у нас. Перемовини вже були і з адміністрацією, і в минулому році з обласною, радою. Виділялися кошти на її ремонт, на проєктування, в першу чергу, цієї дороги. І в майбутньому все-таки ми надіємося, що дорога ця буде відремонтована. І тоді буде трошки, саме по Гуляйполю, це питання буде вже простішим. В першу чергу це питання кадрів забезпечення, питання обладнання. Якщо якісь ремонти приміщень ми можемо і самі зробити, а обладнання, кадри – це тяжке питання. У прошлому році при переводі закладу на КМП була така пільга, як відсутність проведення оцінки майна. В цьому році такої пільги нема. А щоб провести цю оцінку, треба витратити досить великі кошти. І тому на цьому етапі в багатьох лікувальних закладах виникла проблема. Ми бачимо, кажуть про дороги, про інфраструктуру, про обладнання, про кадри. От, до речі, якщо у лікарні немає відповідного обладнання, вона зможе підписати угоду з Національною службою здоров'я? Національна служба здоров'я буде
робити оголошення на те, щоб підписувати договори з лікувальними закладами країни. Тому і там будуть певні вимоги. Якщо обладнання нема, треба вирішувати це питання, оскільки Національна служба здоров'я буде оплачувати медичну послугу за певним стандартом. Якщо, наприклад, в Гуляйполі чогось не вистачає, то вони не зможуть, наприклад, знаючи їх ситуацію, наприклад, лікування інсультів та інфарктів, вони не зможуть робити. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Так. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Звідки ви? Добрий вечір. Добрий. Я хотіла запитати у вас, чи є якісь нововведення для пацієнтів, які потребують ендопротезування суглобів у 20-му році? Я не готова, я не дочула, я вбачаюсь. Лікування почало суглобів. Чи є якісь нововведення у 20-му році для пацієнтів, які потребують ендопротезування суглобів? Ендопротезування суглобів. Дякуємо вам за дзвінок. Тема велика. Дивіться, для того, щоб пройшло безкоштовно від держави ендопротезування, цей пакет повинен бути включений до послуг НСЗО, які будуть оплачуватися. Пріоритетами на 2020 рік є лікування гострого інсульту, гострого інфаркту, пологи, неонатальна допомога та рання діагностика онкозахворювань. Відносно ендопротезування є різні програми, які будуть включатися до медичного бюджету, але якщо ми кажемо про клініку, яка буде мати контракт з НСЗУ на хірургію, то пацієнти саму хірургічну операцію зможуть отримати безплатно від держави. Я просто хочу додати, що на сайті Національної служби здоров'я, ми з цього починали програму, там є цитата з інтерв'ю голови Національної служби здоров'я Олега Петренка. Тут зазначено, що чіткий перелік безоплатних для українців медичних послуг буде відомо після затвердження державного бюджету на 2020 рік. Тобто ще зараз тривають обговорення. І от я хотіла вас запитати, чи відомо вам, чи збирається міністерство дотримуватися цієї реформи, чи в них є інші плани? Як зазначила міністерка на своїй першій прес-конференції, що реформа йде зазначеним шляхом. Так, певні, можливі, певні тактичні, знаєте, відхилення від в тому плані, що ми повинні будемо почати з 1 січня, а плануємо зараз починати з 1 квітня в зв'язку з неготовністю багатьох закладів до переходу на нову систему оплати. Але все ж таки ця реформа буде, і вона саме в такому вигляді буде, як і була запланована. Продовжуватися, так, як я розумію. І от, власне, ми ще знайшли таку інформацію на сайті Національної служби здоров'я. Це телефон, інформаційно-довідкова служба 1677, така гаряча лінія, так? Так. Тобто, от, пані Лісо, з якими запитаннями можуть наші телеглядачі звертатися? 1677, інформаційно-довідкова служба НСЗУ – це основний інструмент роботи НСЗУ зі скаргами та побажаннями громадян України. Тобто, якщо з вас просять гроші, на первинній ланці у вашого терапевта, педіатра або вашого сімейного лікаря за загальний аналіз крові, чи роблять, наприклад, платну кардіограму, ви можете телефонувати і робити скаргу Національної служби здоров'я, і вас вислухають і приймуть певні заходи до того лікувального закладу. Ви можете дізнаватися відносно того, який спектр послуг є безкоштовний. Також вони дуже є приязні для всіх мешканців України, яким потрібно роз'яснення чи допомога. Це я рекомендую, якщо у вас є питання, не домислюйте, ліпше зателефонуйте і запитайте, як воно повинно бути. Якщо у вас є певні, знаєте, відчуття, що щось воно не так в вашому лікувальному закладі. Але я хочу зазначити, що наразі реформа відбулася тільки з первинною ланкою. Вторинна ланка у нас почнеться після того, як приймуть бюджет, ми дізнаємося, чи з 1 січня, чи з 1 квітня. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні звітали нас на ефір. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Алісою Макарихіною, експерткою з провадження медреформи на місцевому рівні, тренеркою програми «Юліт з Європою». Говорили про перебіг медичної реформи в області. Ще будемо і далі спостерігати. Побачимося на Суспільному.